Нарешті туристична родзинка нашого краю, яка в перспективі має об'єднати три райони – Виноградівський, Іршавський та Берегівський, відновила свою роботу. Анця Кушницька сьогодні вирушила у свій перший рейс з новим паровозом. В пілотний рейс Боржавською вузькоколійкою вирушила практично вся верхівка краю. Приїхав і радник міністра інфраструктури. Саме з його легкої руки проект взяли в реалізацію. Друзі Боржавської вузькоколійки та громадська організація Швейцарії допомагали в першу чергу. Хоча пан Столе відмічає, що без громадськості його б не вдалося реалізувати, оскільки якби не пересічні громадяни, які роками нею займалися, доглядали та фактично зберігали, нічого б не вийшло. Боржавська ініціатива грає дуже важливу роль. Я вам скажу, без общественники это проект никогда не было, потому что только через Денис Добра и Боржавская инициатива я услышал об этом. И они насколько играют роль противовеса для власти, я считаю, очень важным людям. Паровоз привезли з Гайворона, де також є вузькоколійка. А невдовзі до паровоза мають доєднатися і ретровагони. Предложение из Швейцарии. Там у них є узкоколійка, которая увеличивает свои пути с 750 мм на 1000, и остались там вагоны. И они готовы передать общественной организации «Остлайс» 3 пассажирские вагоны и 3 грузовые для использования на узкоколейках в Боржаве. Пілотний рейс Анця вирушила гучно, смачно, справжніми виноградівськими частуваннями, співами та навіть танцями. Ви за мене не забудь, бо як за я забуде. Історичності дійству додавали люди у військовій формі, які представляли ту чи іншу країну, до якої свого часу входило Закарпаття. Що у вас нового? Москалів нема? Нема! Точно нема? Нема! А як нема один там першого вагоні? Сьогодні кінцевим пунктом призначення Анці стало село Шаланки, де можна було продегустувати закарпатські вина і прослухати про історію цього населеного пункту, який на початку 18 століття відвідав Ференц II Ракоці. Проте є на меті прокладення подальшого маршруту Боржавської вузькоколійки на Берегівщину та Іршавщину. Це дійсно, як європейцям, це дійсно така ізюминка, яка для туристів буде дійсно приваблива. Наша задача зараз стоїть, скажімо так, і «Укрзалізниці» проінвентаризувати, які у нас путі, в якому там стані. Я думаю, що будемо рухатися в цьому направленні для того, щоб рельси відповідали тим стандартам, скажімо так, і поїзд ходив у нас далі до села Приборжавського, а далі, я думаю, що і до Кушниці. За відносно дешеві ціни можна показати дуже гарні екскурси, тому що вартість квитка 6 гривень 20 копійок або 0,25 євро – це досить важливо. Говорити про важливість відновлення цієї історичної атракції не доводиться. Туристичний потік має збільшитися в рази. Для туристів Анця працюватиме двічі на тиждень. Перевезення не будуть регулярними, а саме лише п'ятниця, субота для туристів, ті дні, які поїзд зазвичай не їздить, з цікавими туристичними атракціями. Туристів сьогодні було небагато, проте деяким вдалося потрапити на пілотний запуск вузькоколійки. Ясно задоволений, що тут, бо тут то мам дуже близько. До речі, Боржавська вузькоколійка отримає статус технічної пам'ятки України.